Всі добре знають, які продукти харчування користуються попитом. В перелік товарів входять крупи, соняшникова олія, молоко, хліб, яйця та картопля. Тобто продукти класичного кошика. А чи задумувалися ви над тим, що деякі товари ви з тих чи інших причин перестали купувати? Адже продукти, як і одяг, також можуть вийти із моди. Краще за всіх про ці тенденції знають у рівненських супермаркетах касири. За словами Юлії, касира супермаркету, відповідно до сезону є сплески продажу на деякі продукти, а є спади. Наприклад, у зимовий сезон більше акцентують цитрусові, ананаси, ну, фрукти. Також велику роль відіграють в нашій справі релігійні свята. Це такі, як новорічні, піст, різдвяні свята. Якщо до Нового року був попит більш на рибну продукцію, на пісні продукти, морепродукти, то тепер зросли кондитерські вироби, подарункові вироби. Рівняни рідше стали купувати дорогий шоколад, консерви та закрутки, зазначають працівники магазину. В свою чергу касир переконує, молодь надає перевагу чомусь легкому – мюслі, йогурти, фрукти. Старше покоління старається, щоб раціон харчування був збалансований, щоб були присутні м'ясо риби та птиці. Майонези, олії, бакалія користуються сильним попитом. Ну і солодощі, кава. На першу чергу я, мабуть, відмітила каву. Все-таки кавова продукція, вона завжди була в попиті і вона завжди має свою популярність. Рівняни ж впевнені, так званих немодних товарів не існує. Адже, щоб бути здоровими, в організмі має бути присутня потрібна кількість вітамінів. Просто існують товари, які люди не купують через ряд інших причин – зростання цін, зниження якості чи через дефіцит. А не купую, до речі, банани. Банани дуже зросли в ціні, хоча я навпаки думала, що після свят будуть дешевші банани. Так само сухофрукти, тобто якісь продукти, які, до речі, більше на здорове харчування, вони дорожчі. Ну, тому що стараюся більш здоровіше харчуватися. Наприклад, сьогодні купляла сирок, то хотіла купити банани, але дорогі. Якщо для дітей, то от раніше купляли якісь там ці сухарики, чіпси, тепер зараз абсолютно відмовилися від нього. Тому що підшлункова, дітей часто загострюється. Зараз не купляю. Від копчене кубаса, тепер теж відмовилися. Саме дорожче, що у нас м'ясо, так, то перше молочні. Теж обмеження є. Ну, а хліб мусиш купляти. Щось із м'яса такого, от. Ну, то, ну, чуть-чуть вже рідше стали купувати. Крім хліба і олії, нічого більше не купляю. Раніше рибу, м'ясо купляла, а зараз я не можу це собі дозволити. Отож, зараз в Україні про моду на продукти майже ніхто не думає. В цей нелегкий для країни час більшість рівнян впевнена, потрібно економити, в тому числі і на продукти харчування. Анастасія Кучеренко, Юрій Кобів. Новини Рівного.